зупинити повноваження Запорізької обласної ради на час воєнного стану, пропонує Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Відтепер це питання мають розглянути і ухвалити парламентарі. Якщо це станеться, то повноваження депутатів облради виконуватиме обласна військова адміністрація. Що це змінить? Давайте розберемося. Від початку повномасштабної війни депутати облради збиралися на сесію лише один раз – у березні 2022 року. А без засідань не вирішується низка важливих для області питань, каже голова ОВА Іван Федоров. Зокрема, без директорів залишаються 5 обласних установ. У безлічі обласних установ у директорів закінчились контракти. Ми з вами знаємо, що є величезна кількість релокованих установ, які виїхали з тимчасової окупації, їм потрібно десь розміщуватись, треба передавати майно, треба розуміти, що робити з колективами, є велика проблема з пацієнтами. Тож це є такий величезний клубок проблем, які ми маємо вирішувати. За словами Івана Федорова, аби вирішити всі нагальні питання, потрібно провести щонайменше 4 сесії. Якщо ж повноваження обласної ради передадуть обласній військовій адміністрації, вони зможуть, зокрема, звільняти та призначати керівників обласних установ, складати і затверджувати районні та обласні бюджети, а також державні дотації та субвенції. Вирішувати земельні питання, ухвалювати рішення щодо захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій. Фактично зараз начальник обласної військової адміністрації зможе затверджувати тарифи, там землеустрої, там питання. Певні бюджетні повноваження також переходять. Можливо, буде якась структура там погоджень. Це ж знову ж таки може все. Начальник відрегулювати, там створити якийсь комітет, дати йому якісь там повноваження, але теоретично може і сам. Запорізька обласна рада складається з апарату, до складу якого входить голова та її заступники, а також 84 депутатів. На відміну від них, співробітники апарату отримують зарплатню, каже Денис Штабовенко. В цьому разі призупинення повноважень облради виплати їм можуть урізати. Закон застосовує такий термін, як «увільняється», тобто фактично може бути оголошено або простій, в даному випадку сплачується 2/3 тарифу, ну, окладу, або ці люди можуть бути переведені на інші посади, а якщо вони відмовляються, то відповідно і звільнені. Призупинено та фактично повноваження саме ради, не депутата, статус депутата то в нього залишається, і фактично ті права, які депутата є, вони зберігаються. Можливе припинення повноважень коментувати в обласній раді Суспільному відмовилися. Якщо ж рішення таки ухвалять, діятиме воно до кінця воєнного стану та 30 днів після.